Ну где? Вот вы подтвердили. Где мой баннер ленты? Я не понимаю. Посмотри. Он сегодня утром еще висел там. Така реакція підприємців на оперативний демонтаж неузгоджених рекламних вивісок. Згідно з законодавством, всі інформаційні щити, які площиною понад 3 квадратних метри – це реклама, якої у Миколаєві і так вистачає. Але не всі за неї платять. Забор тут комунальний. Паркан цей комунальний, все, що висить, комунальне воно якби. Ми маємо спеціальні зміни, прийняті рішенням виконкому. Ми можемо демонтувати це без рішення виконкому, м'які розтяжки котрі. Тому що по кожній ось такій вивісці збирати виконком – це буде суцільний кошмар. Оперативний штаб розпочав інспекцію Заводського району. Саме тут, неподалік від зупинки, почали падати рекламні конструкції. Сьогодні ми вирішили зробити таку акцію, аби попередити людей, які розмістили цю рекламу, і попросити їх, перш ніж їм буде соромно за їх, ну скажімо так, вигляд нашого міста, який вони спотворюють своїми діями, щоб вони самі зняли, демонтували, прибрали цю нелегальну рекламу, або, як її ще можна назвати, брудом. Під час рейду відбулись і профілактичні бесіди із підприємцями. Ну, підемо на зустріч, во-первых, во-вторых, как... Ну, підемо на зустріч, по-перше. По-друге, якби місто насправді загиджено рекламою, бездумною, некрасивою, неправильною, не прочитати. Тобто, у будь-якому випадку ми виправимо. Не так складно це виправити. Лише у центральному районі за останній тиждень демонтовано понад 50 нелегальних вивісок, серед яких є приварені до парканів. Поки що за це платить місто. Сьогоднішній день ми, в принципі, починаючи з початку року, до цей демонтаж, вже фінанси, які були на ці кошти, ну, потреби виділені, вже майже витратили. За незаконну рекламу на вулицях міста передбачені штрафи. Поки що це був попереджувальний рейд. Та чиновники наголошують, хто з підприємців добровільно не прибере неузгоджену рекламу, буде покараний. Є адміністративний штраф за порушення правил благоустрою. Для фізичних осіб – приблизно 300-700 гривень, для юридичних – 750-1600. Точну дату наступного рейду інспектори не повідомляють, але наголошують – демонтажем або просто попередженням несумлінні підприємці вже не відбудуться. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.